вранці прийшов провідати її, гусениця лежала, загорнувшись у якусь шкірочку, і спала непробудним сном. На всі крики і вигуки равлика вона мовчала. «Ось вона, легковірна, – сказав равлик, – мріяла бути метеликом, а тепер лежить мертва і не ворухнеться». І поповз до себе. Минуло трохи часу, равлик уже забув про свою сусідку, але ось трапилося йому проходити повз її могилку. Він зупинився і він зупинився біля шкірки, що розпалася, сидів красивий метелик. «Привіт, равлику! Я відлітаю!» – крикнув він здивованій сусідці. І здійснявся легше за вітер і зник з очей. Равлик так схожий на невіруючу зарозумілу людину. Але наша гусениця, метелик, своєю твердою вірою і радістю, і терпінням нагадує віруючу людину, яка цілком уповає на Господа. Дорогі дітки, на кого ми хочемо бути схожими? На равлика невіруючого? Або на метелика, який радісний і вірує в добре і хороше? Хто на кого хоче бути схожим? Скажіть, будь ласка. На метелика. Ми всі хочемо бути схожі на метелик? Дорогі дітки, дуже дякую вам за вашу увагу. Давайте ми помолимося, щоб ми були радісні і мали віру в краще. Всіх вітаю. Ми сьогодні в суботу на хрещенні. Вибачте, скидають його нам на велосипед. Ні, вони роблять там дуже красоту для того, щоб було хорошо. Воля хоче купатись. Ні, тут вода, диви, бачиш, тут вода не дуже чиста така для купання. Там будуть ноги мокрі. Тут далі треба заходити. Це те ж саме лиман. Ми там десь живемо, а це сюди ближче під'їхали, Сухолужжя. Такий вітер холодний. Розуйте, помочи. Невгомонна моя. Ті похорони, де можна радіти, де можна співати радісно. Чому так? В посланні до римлян апостол Павло дуже гарно це описав. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть, тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою воскресіння.
Ви знаєте? Амінь! Тільки що відбулось хрещення, зараз переодягаються, а ми тут чекаємо. В кінці планується солодкий стіл. Дівчатка дуже гарно оформили, там шариками. Вже прибирають все. Водичка така прохолодненька. Ну тут кажуть, що люди купаються, тільки так трошки далі треба зайти. А потім ти дяді Васі будеш на марки вірш. А потім із дяді Васі перевірш. Стаканчики дай, пожалуйста.